Минулого тижня на Закарпатті спостерігалося зниження температури і подекуди випав сніг. У найбільш невигідній ситуації опинилися аграрії, адже врожай, перебуваючи на різних стадіях розвитку, опинився під загрозою. Цьогоріч через прохолодну весну дозрівання полуниці у порівнянні з минулим роком, за словами фермерів, затягнулося щонайменше на 2 тижні. А тут ще й заморозки в першій половині травня. Пані Клара каже, що в цей період полуниця якраз почала квітнути. Найбільші заморозки спостерігались 100 тижнів. З четверга на п'ятницю ми знали про те, що буде мороз, проте не думали, що він аж так негативно вплине на полуницю. Вранці, коли вийшли, побачили цю невтішну картину. Купи квітів почорніли від холоду. Хоча причина таких негативних наслідків ще й в тому, що морозу передували сильні тривалі опади. Жінка каже, що від ризиків у аграрній сфері не застрахований ніхто. Але неприємно, витративши стільки зусиль та коштів на вирощування, обробку та догляд за ягодами, практично на фінальній стадії зазнати таких збитків. Оцінюючи збитки, можу сказати, що 20% врожаю вже втрачено. Якщо говорити конкретними цифрами, це близько 2 тонн полуниці. Разом з тим, деякі фермери намагаються врятувати полуницю від заморозків, прикриваючи агроволокном. Є така проблема, як заморозки, в принципі, агроволокно, основна його функція – це притримання температури. Наприклад, захист від вітру. Зараз теж дме такий досить сильний вітер. Агроволокно захищає рослину від вітру, від цього постійного такого вивітрювання. Плюс агроволокно накопичує, акумулює якби температуру, воно збільшує її в 2 рази. Проте заморозки в поєднанні з опадами зводять на нівець усі зусилля фермерів, роблять подекуди безсилими і такі засоби для запобігання наслідкам холоду. Тим більше, що таких морозів у травні не спостерігали давно. Відколи я займаюся ягідництвом, а це більше 5 років, таких морозів у травні не було, і відповідно таких збитків ми ще не мали. Проте я усвідомлюю, що фермери постійно мають бути готові як до дощів, до градів, до спеки і до морозів, і до їхніх наслідків. Тому переконую себе, що все буде добре, і зберу з поля найгірший врожай, як степлиць. До речі, холодна весна вплинула і на вартість полуниці. Якщо минулого року в такий час можна було купити кілограм ягід в середньому за 30 гривень, то сьогодні ціни коливаються в межах 60-70 гривень за кілограм. І прогнози невтішні. Полуниць цьогоріч небагато, а тому ціни знизяться несуттєво.